П'ятничне, здрастуйте! Здається, глобальне потепління таки прийшло в нашу область. На цей вікенд точно. Що ж рекомендує нам робити погода на вихідних, дізнаємось прямо зараз. Отже, прогноз на 9 каналі. Найближчими днями спека посилиться по всій області. Опади нас обминатимуть, як і вітер. Але добре, що атмосферний тиск залишатиметься в нормі. Ночі будуть рекордно жаркими, а дні неймовірно спекотними. Місцями позначки термометрів полізуть аж за відмітку плюс 40. У Дніпрі ночі суботи та неділі будуть ясними з температурою плюс 23 та плюс 24. Але з першими променями сонця температура почне підніматись і вже о 9 ранку може досягти 30 градусів. В обідню пору на вихідних небо можуть трохи прикрити хмари, але погоди вони не зроблять. Сонце переможе і присмалить до 36. В суботу в місті майже повний штиль, а в неділю вітер трохи змінить напрямок і можливі пориви – до 7 метрів на секунду. В таку спеку для комфорту споживайте чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Триматись у затінку цими вихідними доведеться і жителям Марганця та Нікополя. Дні очікуються ясними та дуже гарячими. Нічна температура в цих містах буде плюс 29 та плюс 30, а в день смажитиме від 36 до 39. І це при тому, що в суботу в цих містах майже увесь день штиль. А от в неділю вже трохи дмухатиме вітер до 9 метрів на секунду. Прогноз для Кривого Рогу та Жовтих Вод не буде оригінальним. Тут також чекаємо неймовірної спеки. Затемна стовпчики термометрів покажуть від плюс 27 до 30 градусів. У Кривому Розі у вікенд хмаритиме, але спека від того не спаде. Очікуємо плюс 36, плюс 37. Жовті води матимуть ясний горизонт, але температура буде на кілька градусів нижчою. Плюс 36 в суботу та плюс 33 в неділю. У Кам'янському вихідні теж будуть хмарними, але при цьому дуже жаркими. Суботні плюс 30 вночі та плюс 36 вдень у неділю трохи спадуть на плюс 28 та плюс 35. Новомосковськ та Павлоград хмари обминатимуть. Нічні температури тут обіцяють не піднятись вище за плюс 28, а вдень смалитиме до плюс 36 за Цельсієм. В неділю в міста прилетить вітер змінних напрямків з поривом до 10 метрів на секунду. А якщо у цей вікенд ви таки зібрались до моря, то далі інформація для вас. Нічна Одеса зустрічатиме вас із плюс 26, а в день плюс 33 та ясний небосхил. Морські хвилі тут прогріті до 24 градусів. В Бердянську сонце вирішило вилити свої промені найбільше, бо ночі тут обіцяють аж плюс 30, а в день обідньої пори плюс 38. Тому море прогрілось до плюс 28. Отож, не ходіть без панами, тримайте морозиво обома руками та зустрічайте вихідні. Про погоду на новому тижні розкажемо вже в понеділок в цю ж годину на 9 каналі. З вами була Тетяна Запаря. Бувайте бадьорі!